все це надовго. Нам потрібно або змінити Росію, або створити якісь санітарні зони. Це такий монстр. Ти йому палець в рота кладеш, він тобі руку вхопить, а потім всього тебе зжере. Відступ з Бахмута, він драматичного впливу ніякого не становить. Маленький спойлер цієї війни. В кінці ми переможемо. Спасибі, що стоїте. Спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, незалежно від того, де ви зараз знаходитесь, бо все, що ви і все, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Мене звуть Олена Центила, ви на YouTube-каналі «Ми Україна». Дякую, що дивитесь, бо якщо ви дивитесь, ви є той інформаційний спротив, який сьогодні нам вкрай необхідний. Сьогодні маю бесіду з Юрієм Кучевенком. Добрий день, спасибі, Доброго що прийшли. Дня. Слава Україні. Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Нині ви офіцер 95-ї окремої героїчної десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Але не тільки. Нагадаємо глядачам, ким ви були між тим, як носити, ким ви є між тим, як носити військову форму. Юрій Кучевенко – офіцер 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. На фронті з 2014-го службу розпочав у 95-й бригаді добровольцем. За рік отримав офіцерське звання молодшого лейтенанта. Згодом служив у Генеральному штабі, після чого звільнився, залишившись у резерві. До 24 лютого 2022 року працював директором Міжнародного центру протидії російській пропаганді, військовим аналітиком та юристом. За місяць до повномасштабного вторгнення повернувся у військо. У перші дні великого наступу РФ обороняв Торецьк та Нью-Йорк на Донбасі. Впевнений, російсько-українська війна не спринт, а марафон. І українці мають бути до цього готовими. Я запитую всіх, хто з фронту, хто займає посади, хто при погонах і не дуже, а що сьогодні важче? Говорити про те, що реально відбувається на фронті, чи не говорити про це? І говорити потрібно. І про все говорити, звичайно, не можна. Але не важче, а головне – просто робити те, що ти маєш і на своєму місці. Якщо тобі потрібно твоє завдання говорити, або це приносить користь, ну, потрібно. Потрібно, значить, говорити, тому що саме через це і через вашу роботу, зокрема, дуже важливу. І створюється оце відчуття єдності всієї нації в її спротиву цій агресії. Сьогодні слово «бельбек» в інформаційних стрічках. Там вибухи, це аеродром військовий в Криму. І давайте чесно, ті люди, які були не посвячені в те, що там є в Криму, які військові аеродроми, саме в ці дати, але 14-го року, дізналася про цей аеродром. Тоді Юлій Мамчур, це полковник, він промарширував вже захопленим військовим аеродромом. Тоді зелені чоловічки, які накупили в військових, як це, в воєнторгах. Не знаю, як це українською навіть перекласти. В воєнторгах не перекладається. Вони промарширували зі стягами українськими. Давайте згадаємо, як це було 14-й рік. Мені здається, що саме в цей період, тоді, коли ці військові пройшлися маршем, коли курсанти співали гімн України, коли військові в Криму, і не тільки, вирішили, а вони за погони зарплату отримають, чи служу народу України – це покликання. От відбувся той водорозділ. Знаєте, зараз от дивишся навіть на те, який однострій вони вдягнені, як взагалі все це відбувалося. От він зараз спілкується з
окупантами і розумієш, що ось те, де зараз знаходиться українське військо, як воно зараз воює, як воно зараз виглядає. Ось цей шлях ми почали ось, напевно, ось цього маршу полковника Мамчура. Так, вони зараз нам здаються навіть наївними і якимось трошки недолугими в цій ситуації, але саме з них в українському війську почалося усвідомлення, що воно є українським, що воно є військом і хто наш головний ворог. Це був непростий шлях, і не одразу все ось так змінилося, і ми дійшли до того, що і ми маємо всі зараз. І не одразу слова «Слава Україні! Героям слава!» стали офіційним вітанням українських військових. Не одразу навіть ось ця символіка, тому українська, з'явилась у нас, ці погони. Але ми поступово до цього дійшли і прийшли до того, що той шалений спротив, який ми чинимо від 24 лютого, став для ворога величезним сюрпризом. Тому що їм здавалося, що все буде плюс-мінус отак. Може десь пару разів хтось стрельне, але все ми знаємо, як це відбулося. Просто треба віддати належне мужності тих людей в той момент, тому рішенню, яке вони прийняли для себе, про те, ким вони є і що вони захищають, що тепер зусиллями багатьох-багатьох людей, всієї нації, ми маємо реально наше українське військо, Збройні Сили України. Здавалося, що за слова «Слава Україні» можуть вбивати лише в книжках і лише в кіно. Всі мережі облетіло відео розстрілу військовополоненого. Ми вже знаємо його ім'я, чекаємо на офіційне підтвердження. «Слава Україні», говорить людина, і це останні її слова. Кулеметна черга, вочевидь, не покрита голова, ми розуміємо прекрасно. Людина, яка розуміла, що з нею станеться. Знаєте, це відео, я насправді, просто тому, що це зняли окупанти, це зняли, і якимось чином воно потрапили в мережу, ми це побачили. Подібних випадків було немало на фронті, яких в історії в цілому. І ми знаємо, як героїв Крут розстрілювали, а вони співали «Ще не вмерла». І як, зі словами «Слава Україні», себе підривали воїни Української повстанської армії. І ось це демонструє цю спадковість і тим, що все-таки зараз являє собою наше військо. Але конкретно тут, звичайно, як і всі, хоча я військовий, я пройшов багато всякого, і навіть все одно я був приголомшений цим відео, як я думаю, кожен, хто його проглянув. Тому що, особливо ми військові, я впевнений, може це таке трошки особисте, але я знаю, що кожен про це думав, як він поведе себе в полоні, як він поведе себе в такій ситуації. І я вам чесно зізнаю, що я про себе не можу сказати, що я міг би вчинити так само. Що мені б вистачило сили духу, дивлячись в обличчя смерті, сказати «Слава Україні», знаючи, що після цього буде. Хочеться вірити, що міг би, але насправді, поки ми себе не перевіримо, не знаю, тому що жити теж дуже хочеться. Хочеться побачити своїх дітей, хочеться перемогти і побачити, якою стане наша країна після перемоги. А цей герой, він вже не побачить, але ми маємо, завдячуючи йому і кожному, хто поклав життя за Україну, зараз битися так, а потім працювати так, щоб просто нам перед ними не було соромно. За те, яку Україну ми відстоюємо і збудуємо. Вічна шана герою і всім героям, всім полеглим і пораненим, і тим, хто віддає своє життя і свій час, і співчуття всім родинам, які своїх не дочекалися. Але зі щитом або на щиті, дуже болюче зараз питання поставлю. Тих, кого не можуть вивести з поля бою, багато? Це залежить від конкретної оперативної ситуації в даному районі. Ніякої практики обміну тілами з ворогом у нас немає. Я принаймні не знаю про неї, можливо.
десь за посередництва як, там, Червоного Хреста щось подібне відбувається. Я про це не знаю і не спостерігав. А суть в тому, що якщо ми відступаємо, то логічно, що на не всіх загиблих ми встигаємо забрати. Вони залишаються на території, яка прийшла під контроль окупантів. І там, як правило, вони і лежать. І я вам скажу чесно, що ми шукали, після того, як ми звільнили Харківську область, там, де наша бригада вела всі ці бої, ми потім їздили і шукали, бо ми знали місця боїв, ми знали, де залишились наші загиблі побратими. Зараз, якщо ви навіть проїдетеся по трасі від Слов'янська до Ізюма, яка вже відновлена, яку дуже швидко відремонтували, розмінували, де навіть два працівники дорожніх служб загинули, ось таку ціну, просто так, нагадування доводиться платити не тільки військовим. Ви побачите там багато стихійних меморіальчиків, таких, де просто прапор ДШВ і прапор України. Так ось ми знаходили тіла своїх загиблих товаришів, не всіх, але деякого знаходили і вже передавали на достойне поховання. Те саме відбувається, в принципі, з тілами загиблих. Хоча я знаю, є спеціальні команди, зокрема, от, після нашого великого наступу в Харківській області посадки були просто всіяні тілами загиблих окупантів. Звичайно, своїх ми забираємо, якщо ми наступаємо, ми їх одразу забираємо і вивозимо. Це логічно. Окупантів у нас нема на них бажання час витрачати, хоча ніякої там наруги над тілами ми ніколи не робимо. Лежать і лежать, ніхто їх не чіпає. То потім спеціальні команди на таких машинах-рефрижераторах їздили і збирали всіх загиблих мертвих окупантів. Десь їх, очевидно, звозять в якісь місця зберігання, де потім, можливо, передадуть ворожій стороні, можливо, в обмін на наших. Я не знаю. Ну, тобто ситуація в цілому, вона не проста, вона, власне, залежить от від того, яка оперативна ситуація на фронті. Якщо ми маємо можливість евакуювати наших загиблих, ми всі зусилля докладемо для того, щоб це зробити. На жаль, ми таку можливість маємо не завжди. З 2014-2015 років досі не всі повернулися додому на щиті. Пробачте. І ми розуміємо, що зараз загиблих і полеглих в рази більше. Як вам виглядає, це буде історія на десятки років? Чи вона може бути швидше, ніж після Другої світової війни? Олена, я не знаю. Я не можу вам на це відповісти. Я знаю тільки, що ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб кожен загиблий за Україну, кожна безневинна, мирна жертва війни були якомога швидше, належно знайдені, ідентифіковані і з пошаною поховані, і пам'ять про них має завжди зберігатися. Як це буде, коли це буде, це, як це не звучить, це питання на після перемоги. Тому що зараз наше головне завдання – зробити так, щоб всі ці жертви не були марними. Ми маємо вигнати ворога з нашої землі, маємо перемогти, маємо збудувати сильну і процвітаючу Україну, якій ніяка наволоч ні зі Сходу, ні звідки більше ніколи не зможе загрожувати. Отут ми не маємо права проклацати цей шанс. Ми не маємо права проклацати країну. Дуже великі сподівання на тих, хто повернеться з фронту, що вони підуть у владу, що вони виженуть корупціонерів, що вони ще щось там зроблять. Вам теж так виглядає? Чи занадто великий тягар ми покладаємо на тих, хто змушений захищати нас зараз в окопах на передовій? А ще давайте нам країну потім ремонтуйте. Ну це, на мою думку, це трошки інфантильна позиція. Знову ж таки, перекладання відповідальності на когось. Та ні. Шановні, рідні, любі мої українці, маємо зрозуміти, що це від кожного залежить. Якщо ви відчуваєте в собі бажання, сили на вашому місцевому рівні чи на національному щось робити і змінювати, робіть і змінюйте. Не чекайте, що прийдуть ветерани і вони щось наведуть якийсь лад. Ну, пам'ятаєте, після 2014 року, 2015 теж були подібні очікування. І частково, звичайно, людина, яка готова була життя своє покласти за батьківщину, яка пройшла через горнило цієї війни, у нього система цінностей буде інша.
Але це не може бути якоюсь панацеєю. Тільки в умовах національної єдності, спільності ідей, зберігаючи при цьому політичний плюралізм, дискусію, але пам'ятаючи про спільну мету, ми можемо збудувати нормальну країну з нульовим рівнем терпимості до корупції, з чітким усвідомленням, хто ми є, яким ми хочемо бути, звідки ми прийшли і куди йдемо. Це наша спільна робота і відповідальність кожного, я ще раз підкреслюю, кожного українця. Великий наступ, той, який анонсували і переанонсували, він уже розпочався, буде ще, буде з інших напрямків. Як вам воно виглядає? Знаєте, мені часто і ось зараз, і раніше, коли після своєї втечі з-під Києва ворог анонсував вже великий наступ на Донбасі, згадувався такий був мультик в мене в дитинстві про зайчика, який боявся приходу зими і все казав, ну це ще не зима, от попереду ще буде зима. І так от він боявся і все, готував себе до ще більш тяжких випробувань, а потім вже і весна прийшла. От зараз теж приходить весна, зараз, незважаючи на те, що за вікном морозно, вже відчувається її дихання, а це речі невідворотні, прихід весни і наша перемога. Тому я не можу сказати, я не знаю, може це вже і був цей наступ. А можливо ворог готує ще якісь сюрпризи. Йому вкрай необхідно, ми це розуміємо, перехопити ініціативу. Якими він володіє для цього ресурсами, резервами, я впевнений, що знає наше вище командування, знає головне управління розвідки, генеральний штаб. І що можна, вони розказують у своїх зведеннях, що не можна, вони, відповідно, не розказують. Але для мене важливо, що наше вище військове керівництво контролює ситуацію. Це відчувається в тій спокійній впевненості дій, яку вони демонструють. Тому виставить ворог ще якісь, кине ще якісь війська в бій, щоб хоча б формально щось там своїй аудиторії преподнести за перемогу. Чи на цьому все і закінчиться, я не можу знати. Я знаю тільки, що рано чи пізно ми в кінці обов'язково буде наша перемога. Такий маленький спойлер цієї війни. В кінці ми переможемо. Це єдине, що ми маємо знати. Мені здається, що в принципі немає сумнівів питання часу і питання ціни і цінності цієї перемоги. Бо ми прекрасно розуміємо, що за цей час не лише гинуть люди, вони старішають, сивішають, втрачають час, втрачають шанси, діти не навчаються, люди не лікують. Ну, тобто це величезний такий шал всього. Росіяни вкрали у нас нормальне життя. І це назавжди. Ні, не назавжди. Ну, мається на увазі те, що ми втратили, звичайно. Але в кожній кризі є і можливості. І для нас це можливість стати іншими, стати кращими. І як і кожен особисто, так і як нація в цілому. І ми не оце не повинні змарнувати. Потрібно дуже добре зрозуміти. От якраз десь рік тому, трошки менше, я відео записав на фоні всіх там розмов про те, що все це закінчиться за 2-3 тижні. Я сказав, що все це надовго. Надовго. Авторитарні режими вміють мобілізуватися. Вони мають репресивний апарат для того, щоб витискати зі своєї країни максимум. А головне, вони розуміють ціну поразки для них, тому будуть іти до кінця. І для нас ситуація виглядає так, що якою б великою ціною нам не якою б великою не була ціна перемоги, за поразку ми заплатимо значно, значно більше і на покоління вперед. Тому зараз завдання нашого покоління – цю війну закінчити і закінчити переможно. Щоб наші діти, наші онуки, їхні онуки росли в безпечній, комфортній, цивілізованій країні, частині великого, прекрасного цивілізованого світу. Цього ми хочемо. Буду з вами сперечатися, бо ми не можемо піти проти географії, ми не можемо просто взяти і посунути Росію з глобуса, сорян, вони з нами поруч. І якщо ми говоримо, що ми маємо жити в безпеці, а це можливо жити по сусідству з Росією і почуватися в безпеці? Це завдання, яке нам потрібно вирішити. Як? Значить, нам потрібно або змінити Росію, або створити якісь санітарні зони. Це вже питання до нашого вищого військово-політичного керівництва. Але шляхи цього є. Я погоджуюсь з вами в тому плані, що як мріє
багатьох українців про величезну стіну і рів з крокодилами – це, звичайно, ілюзія. Так чи інакше, нам доведеться з якоюсь, звичайно, іншою, можливо, іншим, швидше за все, державним утворенням, яке виникне на території нинішньої Російської Федерації, якимось чином взаємодіяти. Але це вже буде зовсім інша позиція, ніж та, яка була до 2014 року і до 2021. Тепер ми вже будемо задавати тон і чітко розуміти свої національні інтереси і їх захищати. Якщо повертатися до 2014-го, і вам є з чим порівняти, то, власне, ваші побратими з 95-ки казали, ми не дуже розуміли, а чому нас зупинили тоді, коли ми могли далі йти звільняти, ну, зокрема, Донеччину. І зараз люди в окопах, армія журналістів, інженерів, програмістів, ліфтерів, педагогів і медиків, вони мають розуміння, їм скажуть, стоп, повертайтеся, ми заморожуємо. Ну, по-перше, 95-та бригада, вона ще рвалася ще й Крим звільняти, тому що свою війну в 14-му почала з виходу на Крим. І вже звідти вирушила на Донбас. Ну, це так, історична ремарка. Ось всі ці програмісти, менеджери, баристи, хто зараз в окопах, повірте, вони вже за рік такими воїнами стали, що будь-яка найпередовіша професійна армія світу позаздрить тому рівню підготовки, рівню вправності, рівню мотивації, яку зараз мають ці люди. Але за будь-яких умов, по-перше, в мене немає сумнівів, що Збройні Сили – це не є якимось формуванням, кожен з яких має якісь свої там цілі чи інтереси. Це єдиний організм, який скеровується єдиною волею. І, звичайно, ми виконаємо будь-який наказ головнокомандувача, який ми отримуємо. Інша справа, що в жодного з нас немає сумнівів, що єдиним наказом, який можемо отримати, це гнати ворога з нашої землі до останнього сантиметру. Наша перемога – це звільнення території до кордонів 91-го року. А от ви сказали, вони, росіяни, будуть, ну, власне, їхній режим, будуть битися до кінця. В їхньому розумінні, ну, на вашу думку, звісно, кінець – це що? Для них існування України – це смертельна небезпека в будь-якому форматі, в будь-яких кордонах. Тому ми не можемо мати ілюзії, що якась мирна угода чи уступка якихось територій, чи ну будь-чого, чи політична, чи дипломатична, вона зможе їх зупинити. Вона тільки дасть їм час перегрупуватися і піти знову. Я про це говорив з 2014 року постійно. Там це такий монстр. Ти йому палець в рота кладеш, він тобі руку вхопить, а потім всього тебе зжере. Тобто, ми, поки існує ця імперська Росія, ми не можемо бути в безпеці. Це відповідь от на попереднє ваше питання. Так, кордони 91-го року – це наше воєнне завдання. Але це не скасовує політичних і дипломатичних, а наслідок і, можливо, і воєнних завдань, які виникнуть після, метою яких буде забезпечення безпеки нашої держави на покоління. Ось це ми будемо вирішувати. А ви спеціально не говорите, що це має бути? Я, тому що я не знаю. Угу. Але ми можемо розуміти, що є інші країни, які, території яких окуповані Росією. Є народи, які поневолені Росією. І зараз вони дивляться на Україну, на Київ, як на центр цього антиросійського, антиімперського спротиву. І я впевнений, враховуючи те, як ви сказали, що я до 24 лютого ще й очолював Міжнародний центр протидії російській пропаганді, який зараз перетворився на Міжнародний центр протидії російській агресії, що у нас ще буде багато і багато роботи до того моменту, доки ми можемо сказати все. Світ в безпеці, Росія йому більше не загрожує. На вашу думку, свободолюбива Ічкерія стане першою? Бо зараз, знаєте, так нібито Кадирова тримають на повідку, молодшого Кадирова замінника Путін руками там трогає, приводять його. Кадиров записує якесь дивовижне відео, звернення до Європи, мовляв, якщо б ви давали гроші на утримання 1,5-мільйонного чеченського народу, то я б їх не брав у Путіна. Що взагалі відбувається? Знаєте, я наразі
Тут на цю розмову краще запросити моїх колег, які зараз безпосередньо працюють в Міжнародному центрі протидії російській агресії, тому що мій фокус уваги на моїй ділянці фронту. Але в цілому, звичайно, в Росії дуже багато тонких місць, які здалеку не очевидні. Питання не тільки до народу Ічкерії, які я поважаю, я не плутаю їх з кадирівцями, тому що справжні чеченці, вони воюють за нас, за Україну. Так само, як і справжні грузини. Мій кум, вибач, майже родич, зараз разом зі мною воює в 95-й бригаді громадянин Грузії Лаша Варшаламідзе. Тобто це зараз важко нам, та й можливо, і не потрібно занадто, тому що ми можемо себе в якісь ілюзії завести, що там десь хтось щось за нас зробить чи допоможе. Тут швидше буде навпаки. Поразка Росії на фронті, вона спричинить всі ті процеси, на які ми сподіваємося і чекаємо. І там не може бути дуже неочевидного місця початися. Ми забуваємо і про Татарстан, і про Башкирію, і Хабаровську про Туву. Там теж Хабаровськ було. Є свої нюанси. Але, знову ж таки, це питання до більш компетентної дискусії з тими, хто зараз це питання досліджує, вивчає, повірте, такі люди є. Росіяни теж воюють разом із вами, причому росіяни за паспортом, вони громадяни Росії. Це категорія хороших русських? Знаєте, хороше оце питання про хороших русських, яке стало вже мемом, тому що там навіть сам вислів. І як ми вже зараз теж згадували, що навряд чи ми зможемо будувати от прям стіну і рів з крокодилами, якось потрібно буде потім взаємодіяти. І питання колективної відповідальності росіян, я особисто пропоную, і маю таку відповідь. На всіх росіян поширюється презумпція відповідальності, що означає навпаки від презумпції невинуватості, так? Що тільки той росіянин, який конкретно своїми діями довів, що він проти цієї війни, проти Путіна, проти російської агресії, особливо, якщо він взяв в руки зброю, він не поділяє цю спільну 140-мільйонну відповідальність. І, звичайно, я не можу до людей, які за мною ділять, умовно, окоп, які б'ються поруч, які мають російський паспорт, ставитися, як до ворогів, чи навіть як до якихось бійців другого сорту. Тому що це справді, їх небагато, до речі, давайте будемо відверті, але ту відвагу і ту мотивацію, яку вони демонструють на полі бою, я знімаю капелюха. Причому, що, як правило, вони ще й воюють чисто добровольцями. Навіть їх в Збройні сили оформити офіційно важко, тому що це дуже-дуже складна бюрократична процедура. А багато з них там в умовний легіон «Свобода Росії» йти не хочуть. Тому що, наприклад, там один мій товариш, він взагалі відмовляється від свого російського походження. Він перейшов на українську мову і вважає себе українцем, хоча має російський паспорт, в якому вказано місце народження Москва. Таке буває. А яка мотивація? От який аргумент? Ці люди роблять те, що роблять, тому що що? Щось відчувають провину або хочуть отримати індульгенцію для своєї родини? Навпаки, зараз вони свої родини наражають на дуже велику небезпеку. Мені, от конкретно за тих людей, яких я знаю, відчувається ось це загострене відчуття справедливості, за яке вони готові навіть битися зі зброєю в руках. Вони розуміють, на чиєму боці в цій війні правда, на чиєму боці добро. І це їхній цивілізаційний вибір за майбутнє. Вони, можливо, ось ці маленькі точки світла в цьому величезному морі темряви, колись складуть основу тих, з ким ми принаймні зможемо розмовляти суто там по діловим питанням, тому що все ж таки нам доведеться з когось брати репарації, нам доведеться відбудовувати нашу країну, і все це нам доведеться вибудовувати нову конструкцію безпеки в нашому регіоні. І зрозуміло, що потрібні будуть якісь люди, які будуть ці домовленості виконувати і контролювати. Тому так. Тобто вам виглядає, що можна буде розмовляти після нашої перемоги лише з тими, хто фактично не словом, а ділом? Однозначно, це тільки так. При тому я, наприклад, знову ж таки, ми зараз говоримо про рівень досить високих геополітичних матерій,
які визначати може тільки наше, знову ж таки, вище воєнно-політичне керівництво. Тому ті питання, що ви зараз адресуєте до мене, вони, можливо, б краще було їх там Данілову умовно адресувати. Ми йому теж адресуємо. Чи навіть безпосередньо президенту Зеленському. Але мені видається, що ми не повинні своєю кров'ю змінювати щось там, в Росії. Іти їх звільняти чи в якійсь іншій формі. Це їхнє завдання. Але в наших інтересах допомогти і підтримувати тих, хто поділяє наші цінності і з ким нам потім буде зручніше і ефективніше співпрацювати у вигляді нової влади, якихось там нових утворень на території Російської Федерації. Феномен Бахмуту, фортеці Бахмут. Для росіян це якась, знаєте, червона ганчірка. Без Бахмута все впаде. Пригожин записує 100-500 мільйонів відео, що от щойно вагнерівці відступлять. І, до речі, він не відключає вже такого варіанту. То лінія фронту зламається, фронт посиплеться, і от ми захопимо все, що маємо захопити. Російські зомбоящики вже говорять: о богі, якщо ми не візьмемо Бахмут, то це поразка. Ми знаємо позицію і іноземних експертів, і позицію нашого головнокомандувача і командування, що Бахмут будуть тримати доти, доки цьому буде сенс. Доцільність. Так точно. Ціна і цінність, да? Доцільність. Як вам виглядає, чому вчепилися вони за Бахмут? Тому що це остання спроба, останній ривок? Чи ми чогось не бачимо, тому що ми там не на землі безпосередньо? Це нормальна обумовка, що ми не володіємо всією оперативною обстановкою. Тобто тільки командування, яке має розвіддані, яке має повноту всієї інформації про наявні сили та засоби, про резерви, а головне має план їх застосування, зможе відповісти на це питання, але не стане з зрозумілих причин. Ми можемо висловлювати тільки припущення, і тут і ще мені безпечніше говорити про те, що про росіян в даному контексті, ніж про наші збройні сили. Звичайно, мені видається, що навіть відступ з Бахмута, він драматичного впливу ніякого не становить, як і відступ з будь-якого населеного пункту. Ми відступали, ми свого часу змушені були залишити Ізюм, залишити Куп'янськ, залишити Херсон. Зараз ми все це повернули, як повернемо Донецьк, повернемо Луганськ, повернемо Севастополь. І на набережній Ялті Океан Ельзи буде мати концерт. Вакарчук обіцяє. Це ви мене зараз запрошуєте? Ну, а чому ні, власне? Але в тій конкретно там бойовій ситуації, це вже, мені здається, втратило якийсь чисто воєнний сенс, а залишився тільки піар і політика. І для росіян це хоч якийсь трофей, який нібито можна показати своїй аудиторії. Тому що по інших напрямках все дуже сумно. І як ви вірно зазначили, напевно, оце ж все вже і був цей великий наступ. Тому що зараз потепліє, і маневри для техніки буде дуже-дуже ускладнені. Я це знаю по нам. Нам самим довелося наступати під час осінньої розпутіці. І що таке танк, який загруз в багні, мені добре відомо. Але, тобто, наступальний потенціал, ми вже бачимо, що він вичерпується. І навіть якщо він в його результаті буде тільки один цей зруйнований вже фактично вщент Бахмут, це навіть не пірова перемога. Це якась така чисто піар-кістка, яку кинуть росіянам. Натомість, скільки там сточилося цими атаками російських військ, російських резервів, побачимо. Сьогодні плюс 1060 штук російських окупантів позбавлення від необхідності тягнути лямку, жити в Російській Федерації, країні-маньяковій, країні, яка приречена на знищення або на самознищення. Ви казали мені, коли ми йшли в студію, що сумують ваші побратими, і не тільки, що їм оборонятися доводиться. Слухайте, завжди, навіть в мене якесь там відео є, коли ми в окопі, і я питаю, обороняти, наступати ж завжди приємніше, ніж оборонятися. Кажу, звичайно, нам окопи не доводиться копати, ми в їхні заходимо, правильно? Тобто, вибили ворога з посадки, закріпилися в ній вже на його позиціях. Каже, нам в березні, квітні доводили, я задовбався, там один боєць зі мною ділиться, каже, я задовбався копати
А, це ж Ютуб можна. Підарам окопи. Тому що ми викопали, закріпилися, змушені були відступити. Вони зайшли в наші. Зараз навпаки. Звичайно, наступати веселіше. Але це ж не питання там, нашого настрою. Є таке завдання. Зараз ми переходимо до оборони, тому що це стратегічно важливо. Ми не можемо, ми їм навіть не знаємо генерального плану і яку стратегію зараз вибудовує наше командування. Але я довіряю нашому вищому воєнному командуванню, і це загальний настрій в військах, він в цілому такий присутній. Ми, попри те, що буває всяке, та чесно вам скажу, в тому числі не дуже вдалі тактичні рішення, тому що солдат, він його в першу чергу бачить, але в цілому ми можемо зазначити, що враховуючи ті ресурси, які ми маємо, ті можливості, наш генеральний штаб воює досить і досить розумно. Які 5 слів найчастіше вживаєте ви і ваші побратими? Ну, одне я вже назвав відносно ворога. Напевно, слово «плюс», от воно це такий, воно вже в цивільне життя, я впевнений, перейшло. Це відповідь на всі питання, тобто там заміняє багато. А так, щоб ще якихось 3 додати, ну, от, власне, вони, швидше за все, будуть. Ті, що забезпечують зв'язок інших слів у реченні. Я б їх не став тут називати. Уявімо, що вам телефонують сьогодні і кажуть, завтра ми сідаємо за стіл перемовин з росіянами і запрошують вас в групу переговорників. Ну, по-перше, я як офіцер, ще раз вам повторю, мені не все подобається, не всі завдання мені подобаються, які мені ставлять навіть там, на тактичному рівні. Але, повторю, що я їх виконую, тому що я не все знаю. І старший начальник ділиться зі мною тільки тією інформацією, яку вважає за необхідну для успішного виконання завдання. Тому якщо мені держава, мій командир, або командир нас всіх, там головнокомандувач, ставить завдання іти в групу переговорників, з якогось дива, тому що я не розумію, навіщо їм там капітан, заступник командира дивізіону зенітно-ракетного, але припустимо, то, звичайно, я це завдання виконаю. І буду робити те, що мені накажуть. Але при цьому, особисто для мене, я вже в одному інтерв'ю це казав, як би зараз не було, тому що, ну, всяке може бути, і політичні рішення можуть бути прийняті, і ті, які нам сильно не сподобаються. Але особисто для мене ця війна закінчиться, коли я копитиму обпалені цеглини Кремля на Червоній площі, розумієте? Якими б шляхами я туди не дійшов. Тому це не обов'язково має бути в цьому циклі. Але в кінцевому ми маємо знищити Росію для того, щоб ми жили в безпеці. Коли я говорю «Росія», я маю на увазі ось цей імперський путінський кремлівський режим. Найцікавіше, що я не встигла поставити питання, на яке ви відповіли, але я хотіла, ну, по-перше, ви змінилися, обличчя змінилося, коли ви почули, що ви йдете раптом в примарну групу переговорників. А хотіла вас спитати, що ви їм скажете, ваші перші слова, які будуть? Знаєте, я не маю дипломатичного досвіду. Мені важко буде з ворогом взагалі, знаєте, коли ти звик на нього дивитися через приціл. Але, напевно, я спочатку вислухаю їх і спитаю, що ви маєте нам сказати. От мені буде цікаво це. А там, знаєте, коли в тебе в фокусі інтереси твоєї держави, коли головне, щоб ти розумієш, що ти кого завгодно можеш обдурити, себе не обдуриш, залишатися чесним з собою, то яке б рішення ти не прийняв, в якій ситуації ти б не опинився, ти зможеш вийти з нею з гідністю. Дякую. Це слова Юрія Кучевенка, що звучали просто зараз. А вам, панове, спасибі, що стоїте. Спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, незалежно від того, де ви зараз знаходитесь. І окреме мільйонне спасибі для всіх тих, хто тримає для нас землю, воду і небо. Всіх повернемо. Неодмінно. Все. Дякую. Дякую.